Ми вже бачили, як стінгери збивають ворожі літаки та гелікоптери. Найгірше працюють британські Starstreak. Ще в листопаді Швеція обіцяла передати Україні власні переносні зенітні комплекси, які б теж могли збивати крилаті ракети. І ось з'явились перші фото. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про РБС-70. РБС-70 розробила шведська компанія Saab Bofors Dynamics ще у 1977 році. Ракета наводиться на ціль за допомогою лазерного променю. Тоді могла перехоплювати її в радіусі 5 кілометрів і вражала на висоті близько 2 кілометрів. Далі ПЗРК модифікувався. За весь час шведи випустили близько 1500 пускових установок різних модифікацій і більше 15 тисяч ракет до них. Комплекс стоїть на озброєнні багатьох країн і сьогодні. Він збільшував свої характеристики і відповідав сучасним війнам, сучасним викликам. І остання його модернізація, фактично, вона дозволяє використовувати його досить ефективно на відстанях до 9 кілометрів, на висотах до 6 кілометрів. Він використовує при цьому достатньо високотехнологічну автоматизовану систему. Цей ПЗРК працює наступним чином. При запуску ракета вилітає з контейнера зі швидкістю 50 метрів в секунду. Далі ракета набирає надзвукову швидкість. Завдання оператора – втримати ціль в полі зору стабілізаційного прицілу. Блок наведення випускає лазерний промінь, по якому рухається ракета. На озброєнні стоять ракети РБ-70, МК-1 та 2 і «Боліт». Остання якраз найбільш розповсюджена і використовується у версії РБС-70NG, яку представили у 2011 році. Швидкість саме ракети «Боліт», вона дозволяє два махи, вона дозволяє знищувати, по-перше, винищувальну авіацію, знову ж таки на відстані 9 кілометрів, на висоті до 6 кілометрів, ударні гелікоптери, БПЛА, той самий шахет 131, 136 також, крилаті ракети, особливо коли вони знаходяться в фазі дозвуковій. Дозвукова швидкість на низьких висотах, взагалі це буде чудова ціль саме для цих ПЗРК. Вага пускової установки 35 кілограмів, а маса всього комплексу 87. Військові експерти називають це основним недоліком цього ПЗРК. Він справді важкий, і одна людина сама не справиться. Також його можна встановлювати на пікапи. Взагалі стандартно із комплексом працюють 3 людини, і розгортання становить менше 30 секунд, а перезарядка взагалі 6. Але функціональність ПЗРК перекриває недолік з вагою, бо РБ-70 працює і по наземних, легко броньованих цілях, що решта подібних комплексів не можуть робити. Він, як умовно кажучи, багатофункціональний. Його можна використовувати, наприклад, по середньо та легко броньованій техніці. В першу чергу за рахунок того, що ця ракета «Боліт», вона має не тільки осколкові елементи, в першу чергу це коли знищуються повітряні цілі, робиться акцент на використанні ракет з осколковими елементами. Але воно ще має фугасний елемент. І за рахунок цього вона досить ефективна і проти легкоброньованої техніки. Працювати РБС-70 може за будь-яких погодних умов. Інтегрований тепловізор та приціл нічного бачення дозволяють бачити цілі як і вдень, так і вночі. Автоматичне виявлення і система автоматичного супроводу цілі значно полегшує роботу оператора. Він має можливість дистанційного управління, отже, не наражаючи безпосередньо самого стрільця на якісь ризики, воно може дистанційно забезпечувати протиповітряну оборону того чи іншого об'єкту без чергування безпосередньо людини за цим комплексом.
Виробники радять використовувати ПЗРК в комплексі з радіолокаційними системами. Це дозволить виявляти ціль на відстані до 40 кілометрів, а супроводжувати – до 20. У бойових діях ПЗРК РБ-70 у світі застосовувався нечасто. Це було у 80-х у військовому конфлікті між Іраком та Іраном. Тоді РБ-70 збив 42 іранських літаки. Комплекси встановлювали на пікапи – так звані мобільні групи. Така практика успішно працює і у нас. Зберігайте спокій, вірте в Збройні Сили.